надо думать. Час, крили час. Це просто буват. Оце крили 18-го, підвал колихало. Представте, які це удари, які це там підвал на три плити, там таке перекриття, підвал колихало. Це взагалі просто було. Чуємо вистріли одних, орків. Все, ждемо, коли воно тут приземлиться, йде воно. І то це взагалі. І масу почали продавати корову. Ось буквально я позавчора здала дві корови. Просто ну, виходу немає, череди немає, а прибивати, а не дай Бог отак тікати, обстріли і куди. З дітьми в основному повиїжджали, зразу з дітьми повиїжджали. І вже до останнього це як уже дуже покрили, ще там виїжджали. Чому ви саме залишилися? Були корови. Як я брошу дві корови? Як? Ну, я не брошу дві корови. Хто мені буде за ними дивитися? Я була до них прив'язана, мені ж треба їх подоїти і вправитися і все. Я водила до садика туди, тягала, приводила. А тоді як обстріл, два дні стояли, не можу не вивезти, нічого. І я вирішила, все. І я здала корову, я думаю, вийду в город до дітей. Ну, в мене друге поламалась морозильна камера, а я тепер мені треба її включити-виключити, поки не справлять електроніку. Накрилась електроніка, бо обірвали ж тут три лінії проводи, це все світло вибило. Немає, да? Зробили на другий день. Зробили, молодці, все зробили. І в мене ще згоріло Т-2. Оце згоріло, оце як довбануло снаряд, воно під стовбом, воно воронка, може бачили. Тепер я не можу виїхати, бо в мене ж морозилка з м'ясом. У нас голова територіальної громади Карапетян, вона ж ми громада від Камишевахи. Він зразу утром на другий день приїхав, усіх об'їздив, як тут, і зразу пригнав електриків, світло зразу. І на другий день вже інтернет. Інтернет проклали взагалі нову лінію, бо тут без смисла було ремонтувати, вона була посічена. Успокойся, успокойся, все. Успокойся. Ну, так. А як пес цей? Ой, він дуже боїться. Тільки починають оце стріляти, він гавкає, ховається. Я відкриваю хату, в коридор його запускаю, він ото сидить. О, бачите, починається. Він уже чує, бачите, вже він все на стрьомі. На ніч теж запускаю в коридор, бо вдруг почнуть крити нечайно. А як оце бомбануло ту хату, ту, що друга від краю, я була в магазині. І мене не було вдома. Я прийшла, його нема. Ми на другий день його знайшли в Хитрокі. Він біг, світ за очі, ото, а воно страшне. І всю ніч вони били, всю ніч вони били. І я калітку бросила, думаю, він вернеться. І ні, я швидко в Фейсбук, в інтернет об'яви, і ми знайшли його.